Вот такі Тесли ще місяць тому вигравали по 13 тисяч доларів, люди. Ми зараз виграли за 2 дні отаку Теслу. Месяц, чуть-чуть больше. Ну, більше, так? Да? Месяца 2,5 назад, да. Мало того, що ми її виграли за 2 дні, по байнам забрали, і вона тут становиться в 13. Но она торговалась, смотри, она 3 раза торговалась. Ага. Первый раз за 3,650 ее не отдали, 4,400 не отдали, ее выставили по байнау за 5, мы ее за 5 забрали. Тобто вже ринок на електрички упав знову. Да, да, да. А ціни виростуть, як ти думаєш, після Нового року? Да. На дорогой сегмент особенности, да.